Я трошки звернувся, розумію. Мене там діти наші, вони всі студенти або школьники, ми не відомо багаті, як брат раз і каже, бо ми колісся. Але ми дякуємо Богу, ми ніколи не були бідні і тим більше голодні. Я просто хотів би трошки більше до вас звернутися і сказати або запропонувати вам, щоб ваші серця були відкриті для пожертвування. Ми не стільки вже є геть нужденні в тому, щоб нам покривати, скільки я просто хотів би вас побудити трошки іншою до того іншого. Ми уділяємо, наша церква багато жертвує іншим церквам, ми будували і більше 1,5 мільйона гривень затратили за ці 2 роки на будівництво нашого дому і добудову, і ні в одній церкві ніде не просили. І крім того, ми немалу суму уділяємо для інших, і навіть і для Індії. І минулий рік, коли я їхав, я вже боявся трохи несміливо, обізвався до братів і сестер нашої церкви, бо дуже багато ми витратили на будову, і я так несміливо сказав у неділю, кажу, що браті і сестри, завтра, як Бог дозволить, у мене вже білети, я буду відлітати в Індії. То хто має бажання, може трошки пожертвувати на цей проєкт індійський, щоб я мав можливість все-таки щось там, хоч тим бідним людям, ну, хоч цукерки, хоч ще десь щось дати. Я так тільки сказав церкві, я не повірив, я не думав, що настільки серця людей відкриті були, і за неділю, за один день, люди, хто мені, хто дружині, хто касіру, хто діяльному там давали, ми забрали ввечері 4,5 тисячі доларів на Індію. Я не ожидав того, бо так відкрив серця, не просто виглядав. Коли я бачу, коли ми заїхали по Болиміш, в таких селах, де є по 80, по 100 членів церкви, але немає домів, а вони між хатами роблять служіння на землі, на глині. Просто виточена глина, гарно вимазали хорвяком, висохла і сіли на ньому так, як собі присядки, і славлять Бога, і моляться, і нічого на голову, і я витріжу. Наші серця були розчулені, подивилися, ми нас питали. Будівля дому, молитви їхнього такого примітивного, коштує приблизно 3 тисячі доларів цілий дом збудувати. Найменше вони геть зроблять. Ми відкрили до серця, коли ми взялися нашою церквою і сказали, ми одного дома будуємо. Зі мною був один із незмян нашого села, з нашої церкви. Він каже, одного і я беру, і я буду. Тому 2 доми молитви там будуються, це наша церква, і ми не шкодуємо. Ми не збідніли ніхто з тих, що там мали. Але я вам скажу, коли я пішов в їхні собрання, дуже багато дітей. Коли не хочеться в кожній церкві, ну щось діти, так, дітки, ну діти, вони хочуть, де ще діти, діти, ті, які я собі того не уявив, я був шокований тим, коли я побачив, я роздавав ці цікаві, не скільки там, 20 кілограм нам можна взяти з собою у самоліт. Багато й не візьму. Але коли я взяв і роздаю тако дітям, такого, ну 5-6 тому, там всім, ти вже і старшим, там, кому роздаю, вони наставили руки. Мене здивувало, я думав, то так положив, я так подивився. А мені ніколи, то як єпископ Нігата брата дивує, вони ніколи її не бачили. А він так взяв, там попало 20 чупа-чупсів, такий з паличками і пару таких. А вони без нічого так вони. Ха, і курок з'їв, що я думав, може вони кажуть, де? Ну, ви ж все з'їв. Ніколи, люди не бачили. Вони були так здивовані. Коли ми побачили, як вони жертвували, брати сестри, я вам кажу, ми не втрималися від сльоз. Ми не втрималися. Вони сидять на землі, полубосі, полунахи, босі, але полунахи. Сидять деякі з них такі, що не зовсім зручно фотографували. Вони вчора не розуміли, як ми їм показували. І вони сидять в богослужінні, моляться. Там такі ноги, п'яті, повні. Знаєте, такі подошви, як то наждачка, така десь шкурка самого більшого по крупності. Да? От, там такі худі люди, стіли, такі вигляді, знаєте. Вони так щиро молилися, прийшли жертвою, то ми не могли спокійно. Біля кафедри стоїть миска така, і вони несуть і сиплють по стаканчику рису. Вони заробляють ті рису. Чати рису за день, рису візьмуть, щось не з'їли, то трошки здерігають, зберігають, і
принести висипає, тому ось колись темніші, світліші, хто такого, то такого. І так насипають, тому сушку різочку. І ми сіділи та дивилися, як вони в тих целофанах мішочках, коли несуть і висипають. Хтось принесла, яка жіночка, дві картоплини. Одна принесла яєчко положила, одна гарбузку таку положила, то і пирожка. І таке ложе туди, посолі такої з ручка принесли, дуже. Люди дуже йдуть. Ми так дивилися, то думаємо, Боже, а ми думаємо, а ми робчимо. А люди, я не дивувала, каже, я потім епископ кажу, і куди отоїтися? Що я? Каже, 70% з того то пастор повинен на утримання, оце його утримання, а 30% ми збираємо за місяць і робимо раз у місяць вечерю любові таку. І там збираємося разом на кашу, і рису визвати, що є, і разом бідніші, хто є, всі разом пообідаємо. І так стане Бога. І люди доволені. Через це я просто сказав, що ваше серце буде відкрите, і ви пожертвуєте щось. Я у вівторок, я вилітаю до Індії, справді. Знову в цьому році. Я вже й не хотів, і трохи не виходить, мені не дуже пасує. Але, браття, дуже попросили, тому що там назначено в трьох штатах проведення пастирських семінарів. Братів, може, більше пів тисячі братів, які ожидають святителя, хочуть, щоб проведено семінар. Я маю провести навчання двохденне в кожному штаті. І зложена вже програма, вже навіть помогли з білетом для мене, з всім, аби тільки я не відмовився поїхати. І через те я просто, як заклик для вас, якщо у вас є, і ви можете зекономити одну пачку морозива, не з'їсти, а пожертвуєте, цим ви не пошкодуєте. Якщо ви пожертвуєте на тих таких людей, яким би можна було благословити, підтримати і допомогти хоча б комусь. Ми були в одному штаті Бориса. Якщо ви хтось чули або вам кілька років назад писали смски, я думаю, дехто отримували, що в Індії вбивають християн, пасторів, моліться. І то було справді, ми проїжджали тим штатом, де загинули около тисячі християн. Були вбиті. Просто таке не було державне гоніння, а переслідування таке стало міжрелігійним конфліктом. І християн дуже багато спалили хати, церкви, православні чи католики, чи протестанти, нема різниці, але всі, що християн, їх вбивали, їх гонили. І таке була така жутка картина була. Ми проїжджали, нам дозволили тільки проїхати тим штатом, і то при умові, щоб ми не вийшли з машин і не спровокували ніякої нової. То ми заїхали тільки в один притулок дитячий, де один брат організував 80-х дівчаток. Саме дівчата, притулок для дівчаток. Вони, ви знаєте, я був так. Вони роздали мені ці клієнтки, трошки допомогли на той притулок. І потім пан той місіонер каже, що 80% цих дівчат, їхніх батьків немає, і вони не знають, що їхніх батьків немає. Вибрали їх жунду, там поназбивали, позбирали їх, вони повтікали в ті кущі, ми їх позбирали і організували цей притулок, і вони знаходяться тут, але вони навіть не знають, ми їм не признаємо, що їхніх батьків вже немає. І я так подивився, знаєте, вони такі чорні всі, такі як от, але я білий, а вони такі чорні. Я серед їх був, як серед ангелів. Вони для мене були то ангели святі, люди, діти, які справді сьогоднішнього часу перенесли таке гоніння, таке пересу шок, який вони були змушені втікати, і сьогодні не мають можливості повернутися до своїх домів. Ми просто сьогодні трудно нам це розуміти, але то реально, так живуть люди сьогодні. І тим не менше славлять Бога. І пробуйте Слово Господнє, і багато людей каються, і багато людей йдуть все рівно до Господа, навертаються. Тому хай Бог благословить вас.